Дуже добрий ранок. Спав вчора 7 години вечора. І до ранку. Вчора навіть не їв. Тільки випив чайку. Дві чашки. Котре десь потеряла, загубилася з моїми речами. Я весь мокрий, речі мокрі, блін. Сонце зайшло, холодно. Фу, допомогли охоронці парку. Тут їх двоє, працюють вахтами по 10 днів. Я так розумію, основна задача — дивитися, щоб ніхто не пройшов без квитка і без портерів. Вони мені зробили чай з джинджером. Кажуть, а він тут росте, ми його тут з дерев зриваємо. Чай з джинджером — це кип'яток і джинджер. І він добре допоміг. Потім прийшли вже портери, звуки. Нагрілося багато. Теж зробили чайку, я бахнув чайку та пішов спати. Ну, спати не дуже комфортно в палаці. Але комфортніше, ніж лупасити цю скелю ногами. Вчора пройшли йде, а сьогодні йдемо до баранку кемпу ще кілометр. Такий бонус. Ну, якось дійдемо. Це вже буде 3800 там. Це вже біля горняшечки. Подивимось, як воно буде. Бо сьогодні спав нормально. Висота не відчували. Ось так виглядає наш лагер. Там туалет. Тут спав я. Там якась кухонька, де теж можуть люди спати. Там наверху охорона, дві палатки. І тут наша банда. Всі окрім мене. Якось так. Місцеві називають його Black and White Raven. Тобто чорно-білий круг. Мабуть, це і правильно. Гарненький. Здоровенький. Думаю, щоб таке спиздити. Да, ворон. Палатку зачинено. Привіт. Прилітай до України. Там таких нема. Будеш єдиним. Місцеві самочки будуть у захваті. Today is an easy day, як сказав Heaven's Light. Ми йдемо до баранку кемп. Дистанція 6 кілометрів, 4 години. А чому 4 години? Бо перепад висот 1 кілометр. Ага. От таке ось. От так виглядає туалет у лагері Умве. А ось так виглядає сам лагер. Дуже невеликий та компактний. Добре, що ми тут тільки одні.
І можемо ставити палатки свої, де захочемо. Та взагалі маршрут, я так розумію, вважається трішечки складним, тому бажаючих не дуже багато. Після двох чашок кофею навіть якось і нормально. Можна жити. І отам лагерь закінчується. Такі дерева, отам, отам охорона не чує. Це і весь лагерь. Да. Зранку воно веселіше. Виглядає чарівно. Here is the moment. It's a Kilimanjaro. Yeah. Ding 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 ding. Oh, hello my dear. Hello, yoho. My here is the snow. Yo. Так, окей. Це цікавіше та цікавіше. Опа, паутинка.
Якось це все казково виглядає. Вам так не здається? А ось і Кілі. Hello, Кілі. How are you? Дякую за гарну погоду. One second. Та-да-дам. Та-да-дам. Чух. Чух. Not very good. And here it is. Mountain Kilimanjaro. Ось сонечко як пригріває. Як гарно. Привіт, Люба. Я йду до тебе. Гарненька. З'явилась гора на горизонті, стало зрозуміло, заради чого все це відбувається. Бо вчора вночі я цього вже не розумів. А так же веселіше. Набагато веселіше. Не можу зупинитися. Їхаю. Оце вже весело. Оце вже дуже весело. Дин-дин-дин-дин-дин. Ладно, поле-поле. Ось така вона тропа. Хочеш дістатися вершини, треба карабкатися вгору. Привіт, друже, ти куди зібрався? Який гарнючий. Привіт. Є. Hello. Хвостом вчепився. Так, ладно. Дин-дин-дин.
йди до домку, йди куди йшов. Так, йди в свої джунглі. Давай, давай, давай. Не буду тебе турбувати. Все. Hi guys. Карібу, карібу. Акуна матата. Наш привальчик. Life is good. Я не знаю, на якій ми висоті. Вже майже дійшли до другого лагеря. Я так думаю, це десь біля 3000 метрів. Але це не точно. Можливо, вже більше. Бо лагер на висоті 3800, може вже і 3500. Я вже йду, дивлюся тільки на ноги провідника. Не бачу нічого навкруги. А навкруги ось така краса. А я вже майже у стані медитації. Та на цих ваших ретритів на узбережжі Індійського океану. Під час фізичної праці, коли мозок вже відключається. Це і є медитація. Дуже цікава річ. А якщо у вас не виходить відключити мозок та внутрішній хід думок, то спробуйте зафіксувати, про що ви у цей момент думаєте. Це може бути цікаво. Запишіть де-небудь, зупиніться. А потім згадайте і вирішіть, на що воно вам було треба. Думати цю ню. І більше так не робіть. Акуна матата. Почапали ми далі, ось туди. Нарвали м'яти. Вона приводить трохи до тями. Та буде гарною до чаю. Це десь перша година дня. Лагер Баранко. Нічого не видно. А тільки що було видно сусідній табір. Палатка стоїть біля туалету. І це дуже гарне сусідство. Блять, єлі-єлі сюди доліз. Це було важко. Реально важко. Важко навіть не з точки зору фізики, а з точки зору висоти. Десь на 3600 ми зробили зупинку, залишалось нам 170 метрів по вертикалі. І тут воно як голову прибило. Йдеш як п'яний, намагаєшся сконцентрувати перед кожним кроком, погано виходить, включається дихачка, там якось кисень попадає до мозку, трошки концентрація покращується, потім знову, а потім ще вниз, а потім вгору. Ти думаєш, коли це все вже скінчиться? І ось нарешті ми прийшли. А, ще зробили привал попити водички. Попили по 100 грам водички. Це за весь путь. За 5 чи 6 годин підйому. Я не пам'ятаю, в котрій годині ми вийшли, не засікав. Але зараз десь час дня. Тобто, ну, 5 годин точно ми йшли. Води не було, а зараз вона вже дуже потрібна. Чекаю, коли хлопці збігали за водою, закип'ятять трошечки, щоб попити. Бо це опа. От такі справи.
що перевдягався у одяг для відпочинку. Блять, як рука стрільнула ліва. Було цікаво. В Гімалаях такого не було. А тут ловіть. Але в Гімалаях була більш плавна кліматизація, а тут все дуже сурово. Суворо. Суворо, не сурово. Таке. Отримав свою чашку чаю. Чай. В сухілі цукор буде. Як буде цукор? В сухілі цукор? Цукарі. Цукарі. Цукарі цукор буде. Схожий у нас язик. Так, що у нас тут? Супчик. Цукарі, цукарі. A sunflower? And it's frozen? Strange. Посидів трохи зі своєю групою, подивився, як вони готовлять суп. Потім щось трошечки почало паморочитися в голові, а до цього бахнув чайку. Вирішив залізти в свою палатку та прийняти горизонтальне положення, щоб трішечки прийти в себе, перепочити, випити ще чайку. Ну тож, зараз цим і займусь. Але для 3800 метрів почуваюсь більш-менш добре. Вже забуті ці тропи, ці страждання. Вже все норм. Але як я пам'ятаю з Гімалаїв, саме двіжуха почнеться завтра вранці, коли потрібно буде рухатися вгору. І ці перші кроки ото треба перебороти. Бо буде важко. Нахуй. Принесли мені супа, цілу миску, дві тарілки. Я думав, це все на сьогодні. Злопав, але мені принесли ще от таке. Фу, зараз буду лопати знову. Відчуваю себе нормально. Особливо після супчику. І десерт. Тільки хотів зняти відос, як знову затягнула димкою. Це навкруги. Молоко, молоко. Дві хвилини тому все було видно. Так, поліз Льошенька спадки. Набиратися сил. Переварювати їжу. Це моя основна задача на даний момент. Відпочивати та набиратися сил. Чутка розвиднілося. Десь тут є баранковол, куди завтра доведеться шкрябатися. Я лежав години дві, не рухався у палаці, і мені стало так скучно, хто б тільки міг уявити. Я вже готовий бігти звідси. Не тому, що завтра кудись треба лізти, я вже готовий кудись лізти, але не сидіти без діла. Це, мабуть, найбільше випробування, коли лізеш вгору сам.
Добре, що дощ закінчився. Скінчився. Бо це якийсь треш сидіти у цій палаті, лежати у цій палаті, хоч там і тепло. Але ж там нема чого робити. Була б хоча б книжка яка. Суко. Баранко кемп. Чутка розвиднілося. От кудись туди завтра йти. Це чийсь лагер. По-багатому, по-багатому. Люди мають свої туалети в палатках. Це круто. Та командний пункт. Ну, красиво жити не заборониш. Хочете їсти все, що завгодно, та бути струнким, то йдіть в гори.